Бред Піт отримав свій перший акторський Оскар. Статуетки Американської кіноакадемії цієї ночі вручили в Лос-Анджелесі. 56-річний Бред Піт переможець у номінації «Найкраща чоловіча роль другого плану» за гру у фільмі Квентина Тарантино «Одного разу в Голлівуді». Піт уже має Оскара за продюсерську роботу, а от як актор виграв уперше. Я не з таких, хто звик оглядатися. Одначе те, що зараз відбувається, просто змушує мене це зробити. Я стою тут завдяки всім тим чудовим людям, яких я зустрів одного разу в Голлівуді. Цю нагороду я присвячую своїм дітям, які роблять яскравішим кожен мій день. Найкращим актором визнали Хоакіна Фенікса за Джокера. Фенікса вважали беззаперечним фаворитом у цій номінації, хоча його конкурентами були Ді Капріо та Бандерас. Найкращою акторкою назвали Рене Зельвегер за стрічку Джуді. А справжньою сенсацією було оголошення переможця номінації «Найкращий фільм». Несподівано перемогли південно-корейські «Паразити». Уперше найголовнішу статуетку виграла не англомовна картина. Її творці загалом здобули цілу колекцію Оскарів, аж 4. Коли мене нагородили за найкращий закордонний фільм, я подумав, годі сподіватися на щось більше. Я ніколи не думав, що здобуду Оскара. Для мене величезний успіх – вже сама номінація. Загалом кіноакадемія вручила 24 Оскари. Один з поміж них дістала і українка Олена Андрейчева, як продюсерка документального фільму «Навчитися кататися на скейтборді в зоні бойових дій, якщо ти дівчина». Андрейчева народилася в Києві, а нині живе і працює в Лондоні.